Доброго вечора, вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісмова. Далі коротко про основні теми випуску. Скандал у Миколаєві. Городяни проти будівництва автозаправки поруч зі спальним районом. Право на спадщину для українців зникне. Чутки чи правда? Дізнавались наші журналісти. Миколаївські скаути пішки підкорили найвищу гору України. Будівельний скандал у центрі Миколаєва. Мешканці гуртожитку Миколаївського кораблебудівного університету проти будівництва автозаправної станції. Подробиці далі у сюжеті. Ще вчора на цьому місці була галявина. Сьогодні зранку тут, неначе гриби після дощу, з'явився 3-метровий паркан. Зранку мешканці поруч розташованого гуртожитку прокинулися від гуркоту. Тут будівельники почали зводити металеву огорожу. І вони практично до мусорки, до цокольного, майже там ця опалубка йде, і вони до того моменту практично хочуть там поставити забори, поставити тут ту заправку. На усі питання робітники відмовчувалися. Мовляв, замовник наказав розпочати будівництво. Такі дії людей обурили, і вони вирішили знести паркан. Для з'ясування обставин викликали поліцію. Вони не мають права ставить здесь никаких заборов и никаких других сооружений. Поэтому мы, отстаивая закон, вышли на акцию протеста. Боротьба за земельну ділянку під вікнами багатостраждального гуртожитку вже тягнеться 3 роки. Саме стільки місцеві жителі судяться з міськвиконкомом, який здав в оренду цей клаптик землі. Ми були взагалі не в курсі. Никакие гражданские эти слушания общественные не проводились, мы были не в курсе. В марте 2013 года оказалось, что у них тут уже с 2008 подписано, с 2008, да, там 2009 была аренда на эту землю, оказывается. Они тут собирались строить реабилитационный центр. Менше ніж за рік цільове призначення змінили. Забудовники вирішили звести тут автозаправну станцію. Люди з таким рішенням категорично не погоджуються. У мене маленька дитина, тому я б не хотіла, щоб тут була заправка. Відкриваєш вікно і одразу таке. Тим більше тут живуть студенти, які навіть диплом здадуть і святкують, кидають петарди різні, окурки. Представник забудовника на усі звинувачення у незаконності будівельних робіт відповідає. Документи є, висновки та експертизи відповідних служб є, тож нарікань не може бути. Розрішення на будівництво не оспорено, не відмінено. Тобто є повністю комплект всієї будівельної документації, проєктна документація, розрішення на будівництво. Повністю все для того, щоб починати будівництво цього об'єкту. 22 числа буде розглядатися апеляція. Але при цьому рішення об відміні договору оренди землі немає. З думкою забудовника, категорично не погоджуються жителі гуртожитку і показують рішення суду. Юрист їх зараз прикидається овечкою, говорить, що він нічого не знає і не відав, його ввели в заблуждення. Строїтелі говорять, що ми виконуємо прикази. От зараз це рішення, яке ми отримали в центральному суді, про те, що виділення землі було незаконним, з грубішим порушенням. Вот смотрите, на 6 страницах перечисление всех нарушений. И на этом основании решение о выделении земли было аннулировано. Люди налаштовані рішуче та до останнього будуть відстоювати свої права. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром право на спадщину для українців зникне? В соціальних мережах з'явилось посилання на статтю про зміни в законодавстві, що нібито позбавляють громадян права отримати спадок. Чи дійсно це так, дізнавалась наша знімальна група. Причиною стала ця стаття. З'явилась вона нещодавно на одному з сайтів і одразу набула поширення. Мова йдеться про те, що з 1 листопада нинішнього року зникнуть такі суб'єкти, як оцінювачі. Саме вони дають оцінку майна, яке може подарувати або залишити у спадок. Це насамперед будинки та земельні ділянки. Автор статті особливо наголошує на тому, що майно, не оформлене належним чином, може відійти державі. І начебто влада цього і прагне. Наскільки є компетентним автор, ми поцікавимося у юристів. На сьогоднішній день відсутні будь-які нормативно-правові акти, які змінював би або змінює порядок вчинення нотаріальних дій. Така ситуація дійсно була
Дійсно, така ситуація була в 2014 році, коли нормативно-правовими актами України вимагалися певні оцінки, що надавалися певними суб'єктами, там податкові оцінки. Але слід зазначити, що дана постанова була скасована 21 серпня 2014 року. Тобто невідповідність цій постанові помітили майже одразу після її опублікування, тому і скасували. Те, що документ оприлюднили саме зараз, повинно мати якусь причину. Швидше за все, застій на ринку нерухомості, що виникає в літній період. Але достеменно невідомо. Юристи заспокоюють, оцінювачі працюють і будуть працювати. При здійсненні нотаріальних дій щодо відчуження нерухомого майна нотаріуси вимагають оціночну вартість. Оціночна вартість вимагається з метою для того, щоб правильно розрахувати необхідні платежі, мита, різні збори до пенсійного фонду, інших органів. На сьогоднішній день також у нас є суб'єкти оціночної діяльності на сайті Фонду державного майна України. Реєстр оцінювачів на Миколаївщині нам показали. На сьогодні такі послуги надають 60 суб'єктів оціночної діяльності. Всі мають відповідні сертифікати. В управлінні юстиції запевнили, що змін в законодавстві щодо дарування та набуття права на спадщину останнім часом не було. Нашим громадянам не слід хвилюватися. На сьогоднішній день нема ніяких нормативних підстав для того, щоб звертати увагу на дані статті. Адже Цивільний кодекс України, він діє, порядок чинення нотаріальних дій нотаріусів в Україні також діє, який затверджений Міністерством юстиції України. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром може розпочатись ремонт сумнозвісної траси Н-11 Миколаїв-Дніпро. Це пообіцяв міністр інфраструктури України Володимир Омелян голові обласної ради Вікторії Москаленко. Як повідомляє прес-служба Миколаївської обласної ради, міністр запевнив, що тендер на ремонт траси на 112 мільйонів гривень буде проведено вчасно. Крім того, разом з очільником «Укравтодору» планує перевірити ситуацію не тільки на цій дорозі, а й на інших трасах Миколаївської області. Нагадаємо, що ремонт дороги державного значення Миколаїв-Дніпро планувала завершити до кінця нинішнього року. Уряд затвердив нові так звані «зелені» тарифи. Відповідна постанова Національної комісії набрала чинності 16 серпня. Документ регулює тарифи у сфері енергетичного забезпечення та комунальних послуг, тож від сьогодні вступають у дію нові «зелені» тарифи на електроенергію для приватних господарств. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. Нові тарифи на електроенергію стосуються тих господарських об'єктів, що користуються генеруючими установками – генерування сонячної енергії та енергії вітру. При цьому величина встановленої потужності не повинна перевищувати 30 кВт. Як відомо, застосування генераторів сонячної енергії набуває чимраз більшої популярності у приватних господарствах. В рамках програми «Молодь» Миколаївська міська рада оголосила конкурс серед громадських організацій з розробки проєктів та заходів стосовно дітей та молоді. За результатами голосування конкурсної комісії на розгляд було прийнято 22 проєкти. Найкращі з них отримують фінансову підтримку з бюджету міста. На першому засіданні комісії конкурсантам надали можливість самостійно презентувати власні ідеї. Живе обговорення з представниками влади сильних та слабких сторін проєктів, а також безпосередньо самого фінансування, суттєво прискорило процес розгляду заявок. На этот конкурс было подано 22 заявки на общую сумму более 260 тысяч гривен. Безусловно, учитывая ограниченность бюджетного финансирования и то, что это есть конкурс, будут поддержаны лучшие те, которые по результатам оценки членов конкурсной комиссии будут составлены рейтинг. То есть уже в конце недели, в пятницу, мы получим предварительные, уже получим результаты. Залучивши молодь та громадськість до співпраці, міська влада була здивована різноманіттям святкових розважальних екологічних програм та акцій. Танцювальні конкурси, краєзнавчі квести і багато іншого не залишать байдужим жодного городянина. Серед претендентів на гранти були вже досвідчені організатори. Фестиваль національних культур «Дружба» об'єднує многонаціональний культурний край Миколаївської області і став уже традицією в нашому місті. Горожани чекають цього праздника. Кожен рік він проходить в сентябрі. Уже на протяженні більше 20 років, з 95-го року, ми зустрічаємо колективи нашого міста, які представляють культуру країн, з якими ми можемо співпрацювати. Цей проєкт «Батарейка на утиль», який ми намагаємося
провести второй раз. Мы его уже организовали, мы, в принципе, уже договорились. Мы его проводили первый раз на базе Николаевского зоопарка ко Дню Земли 22 апреля этого года. Интерес у николаевцев был безграничный. К нам пришли больше 1000 человек. Мы собрали за этот экологический фестиваль около 800 килограмм батареек. В пріоритетному порядку на розгляді стоять проекти, приурочені до Дня міста. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні досить розповсюджена практика арт-терапії. Особливої популярності вона набула декілька років тому. Волонтери та небайдужі люди почали проводити уроки та майстер-класи для військових, які повернулись із зони проведення антитерористичної операції. Ось і в Одесі заслужені художники України разом з пацієнтами військового госпіталю малювали картини під назвою «Золото Одеського узбережжя». Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. Арт-терапія як здатність самовираження – такий спосіб підтримання психологічного стану поранених під час проведення АТО запропонували заслужені художники України у військовому шпиталі в Одесі. Але спочатку для бійців вперше на території госпіталю була презентована благодійна виставка робіт заслужених художників України, які входять до списку золотих майстрів Одеси. Ініціаторами виступили волонтери жіночої громадської організації «Ми» та члени Національної спілки художників України. Я очень и очень рада, что выставка проходит вместе с заслуженным художником Украины Василием Андреевичем Паникаровым, к сожалению, уже ушедшим из жизни. Открытие состоялось очень душевно и тепло. Мне очень приятно, что наши солдатики, которые здесь находятся на реабілітації, прикоснуться немножко к живописи. Кожен бажаючий під час майстер-класу з живопису отримав шанс намалювати свою картину з символічною назвою «Золото Одеського узбережжя». Ми хотіли б, щоб хлопці, рисуючи цю роботу, воссоздавая цю роботу вместе з художником, який її написав, внесли з собою, везли к себе домой после лечения частичку Одессы, частичку с одесского солнца, тепла, одесского побережья, нарисованное своими руками. Увлекательно, так интересно, можно пофантазировать. Краще просто скучно сидеть в палате. Так, сидишь, но это интереснее. Плюс все, кто что-то делает, каждый хочет как лучше намалювати, чтобы похвалили. Интересно. Свої роботи військові повезуть додому. В них вони передали своє бачення теплого моря та сонячного неба. Для кожного з цих хлопців ці емоції стануть ще одним впевненим кроком до одужання. Сталкиваясь з искусством, хочеться видеть позитив. Якщо ми сьогодні подивимося на ті картини, які представили художники, ми бачимо з вами, що вони яркі, душеобогащаючі, настраюючі на позитивний лад. Любое позитивне влияння на душу, которая на человека, который прошел, побывал в обстрелах, который получил ранения, оно позитивно влияет и помогает врачам проводить курс лечения. Мар'яна Маркевич, Олексій Мосиченко, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Гучний режим тиші. На сході України окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Захисників України обстрілюють з броньованої техніки та заборонених типів зброї. Також активізувалися диверсійно-розвідувальні групи. Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші в зоні АТО. 48 разів ворог відкривав вогонь по позиціях наших захисників. Найбільше – 23 випадки застосування зброї противником зафіксовано на Донецькому напрямку. 150 мін забороненого калібру випущено по позиціях Авдіївської промзони, Зайцевого та Майорського, де ворог також активно застосовував гранатомети та кулемети великого калібру. Під мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь потрапили позиції у Новгородському та Кіровому. Неспокійно було у Новотроїцькому та Нижньому Лозовому. Поблизу Луганського, Верхньоторецького та Новгородського ворожий вогонь вівся з БМП. Військове телебачення зняло презентаційний відеоролик 36-ї окремої бригади морської піхоти. Військова частина підрозділу морської піхоти України базується в Миколаєві. У відео зображені війська спеціального призначення в зоні проведення антитерористичної операції.
миколаївські скаути підкорили гору Говерлу. Діти та дорослі разом пішки піднялись на саму верхівку найвищої гори України. Побачили озера Неістове та Синевір. Навіть покуштували тамтешні ягоди. Кожного року скаути подорожують найцікавішими куточками України. Дорослі та досвідчені вчать малечу орієнтуватись на місцевості. Розводити багаття, готувати їжу, лаштувати намети, вчать розбиратись у тваринному та рослинному світі. На практиці вивчають природу нашої країни. Щойно миколаївські скаути повернулись з Карпат. Ми побували на горі Говерла, а також дітям дуже подобалось на озері Синевір і на озері Неістове. Первый день детям было очень тяжело морально, потому что, во-первых, дорога дает о себе знать, во-вторых, совершенно другой рельеф, совершенно другая высота, и адаптация происходила быстро, но видно было, что детям тяжело. 50 миколаївців пішки пройшли більш ніж 30 кілометрів протягом 6 днів. Але важко було лише в перші дні. Далі дітлахи увійшли в азарт. Детям було дуже цікаво, тому що це територія з густим лісом, це територія з не рівниною, а з великими горами, тому їм було цікаво заглянути під кожний камішок, під кожне брівнишко. І для них було дуже неожиданно, що росте черника, росте малина, що можна йти вдоль дороги і просто от так їсти. Миколаївські юнати покоряють не лише український простір. Нещодавно вони повернулись з Німеччини, де разом з німецькими друзями вивчали тамтешню природу. В Германии наши скауты приняли участие в программе «В спуске на каноэ». Три дня мы спускались в долине озер Мекленбургской долины. Также мы, это федеративная земля Мекленбург-Форпоммерн. Также после трехдневной прогулки на каноэ мы посетили столицу Германии, Берлин. Зовсім скоро до Миколаєва, а точніше у Іваново, з'їдуться всі скаути України та країн-друзів скаутів. Але всі бажаючі прихильники активного відпочинку матимуть можливість цікаво та пізнавально на декілька днів поєднатися з природою на заході Джамборі. Следующим нашим мероприятием является традиционный фестиваль «Встреча друзей», который состоится в сентябре месяце. Мы приглашаем всех учащихся, студентов, школьников посетить это мероприятие «Джамбори» и, возможно, присоединиться к нашей большой скаутской семье. Слідкуйте за анонсами на нашому телеканалі, аби не пропустити цікаву подію. Юлія Анісімова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся фестиваль вуличних культур Workout Fest 2016. Свято зібрало прихильників здорового способу життя не лише обласного центру, але і гостей з інших міст і навіть країн. Найбільший фестиваль вуличних культур і екстремальних видів спорту Workout Fest 2016 відбувся на головній площі міста – Соборній. В ньому взяли участь найсильніші атлети Миколаївщини і новачки у цьому виді спорту. Покажемо шоу, второе вже, презентація нового шоу Workout Style – це танці на турніках і брусьях. Це теж нове, те, що ми внедряємо, зараз хочемо це шоу показувати везде, на всіх мероприятиях, всевозможних фестивалях. Мета заходу – показати глядачам усі напрямки стилі воркаут, а також залучити молодь до здорового способу життя. Організатор заходу Віталій Гуменний займається розвитком воркауту у Миколаєві вже близько 10 років. Завдяки хлопцю цей вид спорту набирає все більшої популярності у нашому регіоні. Починав з першого мероприятия, коли було 20 чоловік, коли ще ніхто не знав цього, і я не знав, що це воркаут. Затем все это развивалось с тем, как я и лично развивался. Проводили мероприятия, чемпионаты, фестивали. Сначала был один масштаб, затем мы открыли зал, ездим, путешествуем по всем странам. То есть сейчас здесь результат долгой работы, то, что вы можете видеть. На фестиваль запросили спеціального гостя. Це Вадим Олійник, який у напрямку воркаут за 11 років досяг найвищих висот не лише в Україні, а й на світовій арені. Хлопець переконаний, що найголовніше – це розпочати тренування і все обов'язково вийде. Тим більше, що для занять воркаутом підійде найпростіший турник у сусідньому дворі. Молоді діти дуже толсті, не виходять з дому, грають на приставках, на комп'ютерах, п'ють, курять і так далі. Ребят, этого, поверьте мне, я не сильно старый, но я знаю то, что это не приведет вас ни к чему хорошему. Развивайтесь, верьте в то, что вы делаете, и я уверен, то, что у вас в жизни все получится.
Наталія Якобсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. 15 серпня у Миколаєві стартував триденний марафон в пам'ять Віктора Цоя. На Нижній набережні зібрались городяни, яким не байдужа творчість легендарного співака. Музичної освіти він не мав, та й артистом його офіційно не визнавали. Проте квитки на концерти Віктора Цоя розкуповували миттєво, а його фотографії зберігали як реліквії. Один із наймолодших лідерів радянського рок-н-ролу, засновник та харизматичний лідер гурту «Кіно». І нині 15 серпня залишається днем, коли шанувальники його творчості вкотре можуть підтвердити стару добру істину – Цой живий. Приєдналися до своєрідного марафону і миколаївці. Сьогодні вирішили провести рок-марафон в честь пам'яті Віктора Цоя трьохдневний. Сьогодні всі пісні будуть групи «Кіно» в честь його пам'яті, а завтра всі кавер-версії і молоді рок-групи, які Миколаїв, Миколаївська область, які хочуть прийняти участь. Творчість Віктора Цоя актуальна і нині, а його пісні переспівують музиканти різних стилів. В будь-якому репертуарі как бы, його слышиш. Даже там вот, в культурі хіп-хопа даже, теж всі слушають, как бы, рэперы теж слушають все одно Цоя. Вот, ми там собирались, как-то, вот, была, у нас теж тусовка рэперов, да, как бы, рэперы, битбоксеры собирались. Вот, там теж була гітара, і ми грали все одно как бы, ну, Цоя. Ну, прикольно, в принципі, все. Ні слава, ні гроші, які прийшли до Віктора в останні два роки життя, його не змінили. В пам'яті прихильників та фанатів Цой назавжди залишився добрим, чесним та скромним хлопцем, пісні якого ще довго будуть жити. Виросли під цю музику, тому до сих пор в серці живуть переміни. Кожен день требуємо перемін. Ізюмінка ось тут трогає. Є пісні, які там трогають ось тут, а є пісні, які затрагують ось тут, серце, як би, і... У каждого есть как бы у каждого человека есть свой стиль, да, как бы стиль души, например, да, будем говорить так. И под этот стиль души все равно какая-то из песен Цоя, да, все равно попадает под нее. Спокойная. Кіно, отлична музика. Мама з папою воспитали мене на них, на этой группе. Рок-н-рольные герои не умирают, они просто в один определенный момент уходит на небо. Я дякую, що ви залишались поруч з нами. Це поки що всі новини на даний час. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з нами. До побачення.